я дзвоню до тренера свого, кажу, я не хочу не тренуватися, я не хочу овсянки, я не хочу, все. Вони не падали, але вони помаленьку їхали. Я вже йду 5 років. Ніяк піти не можу. Хто святою водою телевізор кропив, хто просто цілував, хто його там обіймав. Перший збір починався 18 травня, і ми такі сидимо з Іваном, кажемо, слухайте, це вже травень, а де квітень був? А коли він був? І ми реально починаємо згадувати, куди ж він дівся, де тих 30 днів, куди вони розійшлися. А так сталося, поки приїхали з сезону, там затрималися в Буковелі, поки на Київ, поки Тернопіль, поки Львів. День туди, день сюди, якесь тренування і часу взагалі нуль. Раз-раз тут вже, а перша інформація була, що в нас 13 травня збори, я дзвоню до тренера свого, кажу, я не хочу не тренуватися, я не хочу овсянки, я не хочу, все. Він, та ні, та чекайте, не 13-го, потихеньку, помаленьку, зараз тянешся, в роботу все буде добре. Ну так воно вже вийшло, ну, збір зробили нам з 18-го, звідки появилась цифра 13 ніхто не знає, тому що Урош думав, що це Санітра придумав, Санітра думав, що це Урош придумав. Чи то їм так сказали, ну, там інформація не склалась. Перший збір закінчився, далі в нас, в принципі, досить класно план прописаний. Дай Бог, щоб ми все вдалося, все виконали. Для цього робляться вакцини, робляться візи, все, що можливо від нас, від міністерства, від федерації, все робиться. Зараз плани розписані, готуємось. І надіємося на краще. Що чекає в Кореї, поки ніхто не знає, тому що ніхто з наших, з українців там не був. Фізично ніхто не знає, не бачили ні трасу, ні яка висота достоменно не знають, ні вітри, нічого не відомо про цю трасу. Є слухи, його поговорюють, що можливо якісь будуть змагання напередодні сезону, і то не факт. Ну, одним словом, от все в відкритому такому форматі. І наскільки мені відомо, ну ніхто зі спортсменів не був, і ми навіть не знаємо, чи там взагалі добудований біатлонний стадіон чи ні. Зазвичай має бути передолімпійський тиждень, тобто будь-який спортсмен має право протестувати трасу, склон, лід, стрибок там чи спуск згори хоча б раз на змагання. Так як минулого року етапи повідміняли через карантин, цього передолімпійського тижня не було жодного з видів спорту. Тобто, ну, ладно, в нас ще біатлон, він ще не настільки травматичний вид спорту, а саночнику просто так всліпу спускатись по трасі – це дуже небезпечно. Гірськолижнику, який вперше буде на склоні, він проїде перед цим двічі, йому там спускатися, теж буде надзвичайно складно. Це все треба заздалегідь прораховувати і готуватися до цього. Як це буде? Ну, ми поки що взагалі, ну, всі такі, а як таке? Ну, це буде вперше. Тому що зазвичай проводять змагання і звичайні, потім там передолімпійський тиждень, тому що може бути якийсь крутий віраж, який краще зменшити. Або як от було в Кореї ситуація, в нас спочатку був Кубок світу, потім Чемпіонат світу, а потім через деякий час там провели Олімпійські ігри. Після Кубку світу, після там десятків поломаних прикладів, вони змінювали спуск, тому що він був дуже небезпечний. Нам ще пощастило, що в нас основна команда тоді не їздила, їздила наш склад Б. Ну, вони не падали, але вони і помаленьку їхали. А лідери просто вилітали, злітали і ламались, і самі її приклади. Тому що чекає в Пекіні, поки не знаємо. Теж гарненько, цікаво, але, звісно, ще Буковель потребує допрацювань, особливо спуски, не вистачає там от контролуклонів. Нас також запитали, а ви можете так от сказати, щоб там поміняти? Ну, просто так от сказати, щоб поміняти, щоб ти головою не летів в міст, ну, складно, там треба сідати нормально і правити, коригувати цю трасу. Як вони, куди її змінять, не змінять, чим там продовжиться ця історія? Я не можу сказати там за всі держави світу, але знову ж таки, для когось біатлон це просто йде як хобі, як розвага. Для тих самих норвежців там все на спонсорській системі. Вкладає теж мільйони, вони будують вплоть до готелей в тому районі, де мають проводитись Олімпійські ігри. Вони їх забезпечують від А до Я, будують якісь машини, висоти, вітри і так далі. У нас, звісно, цього немає. І в них їм цікаво вигравати Кубки світу, бо там і фінансування, і реклами, і підтримка, і так далі, і тому подібне. Для нас, для держави, потрібні медалі лише чемпіонат світу, чемпіонат Європи, Олімпійські ігри, ну і ще там частково універсіада, в залежності від виду спорту.
комерційні старти, те, що ми на Кубку світу десь на подіумі, це для держави не має по великому рахунку ніякого значення, навіть не впливає на фінансування біатлону. Чому ми завжди медалі чемпіонату світу, ми там до останнього вигризаємо, щоб була хоч бронза, щоб вона була. Тому що за рахунок цього ми тримаємось потім на наступний сезон. У нас весь світ дивується, як так, ви протягом сезону не в топі, ви не виграєте медалі, чому на чемпіонаті світу по-любому у вас медалі, особливо в естафеті. Каже, як ви це так робите? Бо нас так життя заставляє робити. І максимально, звісно, всі наші тренери намагаються нас підводити до цього рівня. І знову ж таки, в залежності від спортсмена, від їх підготовки, від всіх технічних тих умов, деякі спортсмени можуть тих 4 місяці бути на топовому рівні. Серед наших спортсменів поки ще таких не виділялось. Був рік у Валі Семеренко, був рік у мене, коли практично на кожному Кубку світу або топ-10, або топ-3 ми попадали, то так на рівні десь тримались. А якщо ми так в кращому випадку на хорошому середньому рівні, не кажучи вже про низький рівень, то якщо нас вивезти на весь сезон, то ми отут вистрілимо, а там далі виберемо. Відповідно, ми тут собі шкандибаємо, намагаємося вийти на пік форми і знову шкандибаємо тихенько. Але свою роботу вже з року в рік якось потихеньку виконуємо. Ми коли приїхали після Олімпіади, так сталося, що я захворіла і я залишилась вдома. А дівчата всі продовжили сезон. І тоді так вийшло, що я багато спілкувалася просто з людьми, не зі спортсменами. То я тоді наслухалась таких історій, навіть мій рідний двоюрідний племінник, сестра каже, я щось не зрозуміла, пробігаю повз хату, малий стоїть на колінах і молиться на телевізор. Каже, я щось не зрозуміла, дивлюся, біатлон. І каже, я стою біля нього на коліна і починаю молитися, поки ви до фінішу не доїхали. І от таких історій, хто святою водою телевізор кропив, хто просто цілував, хто його обіймав, хто там... Історії були історії. Коли фінішували, і всі дівчата за нами фінішують, і абсолютно всі потім до нас підходять, подивилися по табло, зорієнтувалися, що ми перемогли, і такі дівчата, хто, як не ви, сьогодні, слава Богу, що саме ви перемогли. Бо вже всі знали, що про розстріли на Майдані, всі, десь по новинах все рівно чули. І для світу це була війна, вони не розуміють, що це просто розстріли, в нас війна, а ми тут бігаємо. І от вони кожен фінішував, ой, які ви молодці, що саме ви сьогодні виграли. Всі, мінімум 10 команд, поки доїхали, я стояла, ми ніколи до того не виділялися такою популярністю серед всіх країн світу, а тут нас прям виділили в той день. Питання цікаве тим, що так, вона хороша зараз на свій вік, але стоїть питання в тому, якою вона буде через 5-6 років, коли вона досягне дорослого віку. У нас дуже багато хороших початківців, які не доходили до юніорів, або хто не доходив, не доживав до дорослого. Скільки в нас чемпіонів світу з юнацького, з юніорських чемпіонатів світу? І де вони зараз? Ні, надії є завжди, я кажу, у нас молоді дуже багато. Але вона приходить, а потім кудись дівається. Або їх заганяють, або вижимають всі соки в юнацькому віці. Або вони так, тут потренувались, покатались, їм вдалося, вони виграли, їм там гроші дали, екіпіровку дали, вони розслабилися, а на що далі? Тих ми не посунемо, почекаємо, поки вони на пенсію підуть, а вони не пішли, і що нам? А вони навіть не намагаються. Прийшла Міркушина, їй не цікаво було сидіти на лаві запасних. Вона намагалась, вона робила результати, вона доказала своє місце в команді, вона його займає по нинішній день, вона раз на естафету, на підстраховці завжди є, в команду поставили медалі, і з року в рік вона має свої медалі. Хтось цього не робить, Аня Кривонос, що вона чекає, я не знаю, сидить. Я цього не стидаюсь, я їм казала і напряму говорю їм, тому що... Чекати, поки хтось піде, ми не чекали, ми приходили, ми брали своє. Я в Ванкувері бігла контрольну гонку разом з Вайгіною Єфремовою перед спринтом за право, хто буде стартувати на Олімпійських іграх. З діючою призеркою Олімпійських іграх. Мені було тоді 22 чи 24 роки. Джима в 23 вже стала олімпійською чемпіонкою. А в нас 25. А в нас 25 треба звозити на Кубок світу, щоб вони досвіду набралися. В смислі?
А на Кубку IBU менша дистанція чи інші мови? Ну, я не розумію цього взагалі. На міжнародному рівні, ну, раніше жінки були до, ну, жінки були від 20 років, потім від 21, тепер від 22. І там позаминулого року ще Аня Кривонос раділа, що в неї ще рік по юніоркам. Так. Саме можна баба України, а вона радіє, що вона ще по юніоркам бігає. Ні, до речі, вона надзвичайно сильна. Це така машина, я Ані кажу, Аня, та ти сильніша, ніж я, Сімірєнки і Джима разом взяті. Чого ти не робиш результат? Я не знаю. Кажу, ти хочеш? Я хочу. Ну, Надя Білкіна, от якраз весною теж зараз ми з нею якусь тренування проводили разом, спілкувалися. Ну, дійшли висновку, що от минулого року вона каже, я так хотіла результату. Я каже, кинулася в ту підготовку, просто робила все від А до Я, від А до Я, від А до Я. І просто перебор. Ну, вона перебрала по навантаженню, все, прийшла зима, вона не може бігти взагалі, в неї ж найгірший сезон в кар'єрі. А літом вона найбільше працювала. Я кажу, так ти ж доросла жінка вже, думай. Ну, каже, тепер думай, тепер я беру з тебе приклад, не буду тренуватися. Давайте почнемо з того, що це літо, який там серпень місяць, це контрольне тренування, це навіть не змагання, це взагалі не показник. І от коли вони там почали блістати і оце пару вискочили, я зразу сказала, їх не буде. Виграла Віта, друга була Надя. Чи там потім не помінялися. Ні Віта, ні Надя зимою не бігли. А різниця по часу програшу, там вже було 30-40 секунд. Тобто вони занадто швидко бігли літом. І, тобто вони набрали той пік форми, вихолостилися влітку. Ні, можливо, я так не можу сказати, що це от 100% факт, тому що в них своє життя, вони більше можуть розповісти, в чому там причина. Але в загальному є такі тенденції, якщо ти занадто багато перебираєш влітку, чи ти скоросної роботи, чи забагато силової зробив, що ти от весь зажатий, то зимою потім дуже складно це все розігнати. А так, якщо в команди Б там вкатка змазалась, там поїздки, там ще якісь оці перебої, і все, потім вже наздогнати і встати в колію дуже складно. Тому, в принципі, нам дуже жалко було дівчат, і Надю, і Віту, що от, тому що працювали дуже багато, Віта в тому числі і решта, а результати нульові. І потім ми читаємо ті ж самі там, чи коментарі, чи висказування, що от вони там не хочуть, ви ж хоч постарайтеся вже там до фініша, там ще щось. Ви би знали, як ми пашемо. Навіть якщо вони отримують, вони не скажуть цього. Або якщо отримують, можливо, хтось похвастається. Якщо колись похвастається, скаже, от вона хвалилася, вона отримує там стільки-то. Питання грошей, воно ніколи не буде по справедливості, тому що одні кажуть, треба всім платити однаково. Ми з Жимою категорично проти. Ми кажемо, ми вже роками лідери команди, чому ми маємо отримувати таку ж зарплату, як там, наприклад, кого б назвати, щоб не образити. Там Дмитренко Кристина, яка взагалі не виступає на Кубку IBU навіть. А зарплати там по міністерству в нас можуть бути однакові. Доплати якихось додаткових ми не отримуємо. Так, нам кажуть, ви ж заробили стипендії. Так ми ж їх заробили, а чим ви нас мотивуєте? Те ж саме там міністерство, там, чи федерація, чи ще щось. Тому тут дуже таке питання скользке, і як ти його не поставиш, як не відповіш, буде маса ображених. Тому краще це взагалі не обговорювати. Якщо взяти цей рік, Даша Блажко, приїжджа. Молода перспективна Катя Бех, приїжджа. Зараз ця Даша знову прийшла, вона досить непогано виглядає. Звісно, це перший збір, ще тут мало про що рано судити. Але якщо взяти... А теж є українські корені? Не знаю. Якщо там розказова Москаленка, ті себе не проявили. Але в нас так само багато українців, які от-от, а нічого. Прям Аню Кривонос, стимул. Дали їй зарплату. Вона собі бігає. Каже, я не хочу. На тобі ще зарплату. Вона каже, ні, я не хочу. На тобі ще зарплату. Треба ж тебе простимулювати. А вона каже, на що мені б'єте, мені так платять. Це я образно назвала Аню Кривонос. Нехай це буде Галина, Маруся, будь-хто. А ті приходять, от Катя приходить біг. Так, вона з Росії, вона приїхала. Вона з таким запалом тренується, що наші до неї далекі. А вона ж виступає за Україну.
Ніхто ж нашим не каже, ні, ми тебе не беремо, ти нам не подобаєшся, бо в нас ми тримаємо місце для Росії. Немає такого. Прийшли змагання, вони виступили. Та сама Даша Блажко, вона чітко завоювала собі місце в команді. Вона чітко доказала, що вона достойний член цієї команди. Ніхто для неї місце отак от не розгріб і не сказав, що тут буде Даша Блажко. Не покаже вона на наступний рік результату? Чи я не покажу, чи хто-небудь другий? Нас так само приберуть, поставлять того, хто буде показувати результат. Не можна узагальнити це все питання в одне питання і в одну відповідь. Кожна душа, кожна спортсменка чи спортсмен, який приходить, в них в кожного своя історія. І в кожного, ну, комусь варто було йти і в нього вкладатися. Знову ж таки, Лілія Єфремова, бронзова призерка Олімпійських ігор, вона не народжена в Україні, наскільки мені відомо. Лена Петрова. Петрова приїжджа. Яковлєва, по-моєму, там вона частково десь там була. Тобто, ну от, я теж не народжена в Україні. Ну, я б не хотіла узагальнювати. Звісно, я за те, щоб підтримувати наших українців, українок, ну, і давати можливість, і в першу чергу починати з тих, де там вже де ЮСШ, клуби та будь-як. Давайте дітям інвентар, чарівний пенділь, і нехай тренуються, бігають. Але питання в тому, як їх зацікавити, як їх заставити, якщо вони сидять в гаджетах і в першу чергу беруть приклад з батьків. Мама там на кухні порається, тато сидить або перед телевізором, або з пивом, або в телефоні. Ну, дитина прийшла, сіла рядишком та тим самим займається. Ні, однозначно, поки біатлон, це тільки біатлон. Він не поєднується ні з чим, ні з навчанням, ні з іншою роботою, ні з чим. Якщо я бачу, що хтось починає там якісь ще чудеса витворяти і в нього купа часу, ну, в мене тоді виникає питання, коли. Тому що навіть от буває, так, в мене є вільний вечір, але я прийшла. Окей, вільний вечір. Я сижу і просто дивлюся в стелю, бо я не хочу нічого робити. У мене голова відключена, тому що я відпрацювала на стрільбі, відпрацювала технічно там на лижеролерах, чи силову зробила так, що в мене руки дрожать. Я навіть вже ні вишивати, ні читати, я нічого не хочу. Я сіла як амьоба і сижу. Тільки там вільніший час, я там, ну, зимою проходила, вже, в принципі, десь і висказувалась, там, психологічний коучинг, тренінг, ну, мені дуже він гарно зайшов, він енергетично наповнив, мені дуже цікаво було прослухати, і взагалі я люблю отримувати інформацію. Поки зараз ще, ну, навантаження є, але вже не настільки там, як будуть потім вже до середини, до кінця літа. І спокійні тренування, там 2-3 години, ну їду на велосипеді, мені не треба думати. Я собі там навушник в ухо засунула, слухаю книжку. Ну, тобто, поєдную корисне з приємним. Але, звісно, якщо я на технікою працюю над лижеролерами або стріляю, які там наушники, які там книжки, там мозк кипить, тому що ти намагаєшся контролювати кожен м'яз, суглоб, там, техніку і так далі. Там маєш повністю бути в собі і от в цих процесах, які з тобою відбуваються. Я можу дуже багато віддати дітям. Питання в тому, що я навіть зараз намагаюся комусь щось там розказувати тим самим дітям. Та хто така? Ми мудріші, ми більше знаємо. Тато каже, щоб я йшла в Нацгвардію. Я сперечаюсь, кажу, я 20 років бігаю на лижах, мене неможливо посадити в кабінет, я там застрелюсь. Чесно, ну, мені подобається і тренерська діяльність, і хотілося б, але, ну, потрібно дивитися реально в очі і реалії нашої держави. Піти в ДЮСШ там, на 5-6 тисяч гривень зарплати, живучи там, в Києві чи навіть в Тернополі, ну, хіба чоловік буде спонсором, а я буду займатися хобі. Можливо, ще буде якось існувати на якихось пташиних правах, але вона там вже забудована вздовж і поперек будинки. Так, вони офіційно поки що якоби під садівництво. Тому що жилий будинок не має бути побудований в радіусі 1,5 чи 1,2. Чи 1,5 кілометра від стрільбища. Там, по-моєму, навіть 100 метрів немає до найближчого будинку від стрільбища. Ну, буде так само, як в Буковелі. Діти стріляють, а ці знімають, а ці придурки по нам стріляють. Там така ж історія в Буковелі була. Так. Те ж саме там. Звісно, хотілося б зберегти те, що є, тому що, ну, знову ж таки, це і покоління, і тренерське покоління, вже якісь традиції, і діти. Ну, є діти, які хочуть, які прагнуть. Ми он постійно там, чи я, чи Дмитро, ми там і екіпіровку, і лижі, і все. От, сезон закінчився, все себе зняв, мішки і дітям там, чи лижні гонки, чи біатлон. Ну, щоб діти рухали, щоб їм, от, як ви кажете, мотивувати. Їм щось дав, вони очі горять, вони хочуть щось робити.
але якщо там асфальт покоцаний, там трактори заїжджають, там починають будувати там через ту всю ролірку, ну воно якось так вже всі просто вже всіх руки опускаються. Ну, в свій час просто ми вчасно не відслідкували той момент, верніше, ми і не могли відслідкувати той момент, коли один з губернаторів просто там ту землю отак от подірібанили, і там, ну, наскільки нам відомо, тоді роздали там прокурорам, суддям, там ще комусь, ну, тобто забрати від них назад, ну, це ж нереально. І вони там потім швиденько ці всі схеми передали, перепродали, ну, тобто кадастрові номера тут присвоїли, тут перепродали, що вже тепер доказати і повернути назад це все нереально. Тобто це ти сприймаєш факт, що ця земля, вона вже все, вона буде забудована. Чи на слідуючий рік, чи пройде 5 чи 10 років, ну все, забудується ця земля, ролірка щезне автоматично. Тому що зупинити тих мам з колясками, собак, там, не знаю, гусей, корів, качок буде неможливо. Там навіть в свій час, коли ми тренувалися, ще я, не знаю, років 15 мені, напевно, було. Ми з Людою Сагайдачкою каталися так, від бази до бару поворот нас був і поверталися назад, ну от кілометр туди, назад туди. І ми там от разів 10 нам сказали це верх-вниз проїхати. Ми проїжджаємо, о, ми тільки що чуть в корову не в'їхали, спустилися на спід. А там тільки що мама з коляскою, а там собака. От 10 разів ми спускались, 10 разів щось відбувалося на трасі. Ми вже потім доверху під'їжджаємо, вже на нас вже вся база зібралася, вже чекають, що ми в слідуючий раз принесемо. От 10 разів ми спускались, 10 разів якісь були ці катаклізми на трасі. Хоча її там і закривали, і штрафи, не штрафи, безполезно. Це знову ж таки, ще від людей, від менталітету залежить. В Європі йдеш, ніхто по велодоріжці пішки не ходить. По велодоріжці їдуть на велосипеді. В нас ролірка, діти, байдуже, ти маєш тормозити. Нема тормозів, тормози головою, попою, чим завгодно. Ну що, хіба мене боліти буде? Та ні. А я мама, а я з коляскою. Зробити всі там тепличні умови, то якось немає стимулу цього доказати собі щось комусь там і так далі. В нас в Україні немає в спорті дітей з багатих сімей. В світі це працює по-іншому. Там навпаки, там може бути ну, дитина там з багатої сім'ї, або там фермерство, або ще щось. Їх вкладають, і в них це як хобі, але вони теж зацікавлені повернути ці гроші, ну, грубо кажучи, там, в сім'ю там, чи тому ж спонсори. Тобто вони теж працюють на результат, а в них інші стимули. А в нас, щоб вижити. А коли, ну, я так само якось з Михайловичем ми говорили, з Брензаком, він каже, а де наша молодь, чому вони одіваються? Я кажу, може ви їх сильно балуєте? Ну, от вони там щось виграли, ви їм стипендії, ви їм там преміальні якісь звання, там то-сьо, а вони ще не навчились працювати, вони ще не навчились доказувати собі, світові, що от вони, ну, не мають цього, от вийшов на тренування, в тебе очі горять, ти маєш це все зробити. Очі загорілися, коли я тільки встала на лижі, мені дали гвинтівку, от бунт мене привіз на базу в Підгородні, от мене спорядили, їдь. І все, я думаю, які там танці, які там це, от я і моє життя. От у мене тато розказує, кілька років тому приїжджав до нас на Новий рік. І сидить і каже, Лєна, от я в тебе, ну, пройшло 8 років від того, коли я був вперше. От він був раз, потім років через 4, другий раз, і це був третій раз, ну, 8 років пройшло, третій раз він знаходився. Він каже, ти знаєш, от ти, Семеренки і Джима, от у вас очі як горіли, так і горять по сей день. А всі решти, які були в команді протягом цих 8 років, і кого він бачив, по суті, всю команду. Каже, ніхто з вами навіть не зрівниться. Каже, ні в кого так очі не горять, як в вас. Да, вони бігають. Так вони там тренуються. Я нічого не хочу сказати проти дівчат. Я в їх очі так близько не заглядала. От. Але, ну, видно, щось в цих словах є. Не чіпати не тільки мене, а взагалі краще не чіпати. То, що там, ну, там люди кричать, і ток, звісно, це приємно, це так, ну, чи там просто по трасі хоп-хоп, там окей. А коли я готуюсь, я сконцентрована на своїй роботі, в мене пристрілка, я тут рахую хвилини, там, ну, неважно, я в собі. Лєна! Лєна! І я маю що тут встати, не знаю, роздягнутися чи чітко станцювати. От я не розумію, ну от я маю от побачити цю людину. Ні, ну воно якось, ну, для мене не зрозуміло. Я розумію, що є вболівальник, він хоче, щоб його побачили, все, ми бачимо, ми чуємо. Але от все, давайте після гонки, або під час гонки, або після гонки. А коли от ти перед, особливо коли ж там що стосується естафети, коли я повністю сама в собі, там в мене отак от штори, як в коня, я не хочу нічого не бачити.
І тут там тебе намагаються висмикнути з того світу, ну, от в якому ти. Ну, ні, називається не заважайте. Ти перед гонкою рідко, коли ні, таке буває. Це хіба ж, якщо я стартую з 57-го місця на пасюті, то там я вже можу і чечотку, і гопака, і селфі. Також, якщо ти фінішував 90 якимось там, чи 50 якимось, то ти сам на себе не хочеш в зеркало дивитися, не то, що на когось і посміхнутися. Я не можу за всіх відповісти. Я сама знаю, що бувають такі моменти, що от, ну, от просто, ну не чіпайте, дайте я хоча б коло приїду, я заспокоюся, на слідуючому колі проїду ще. Ну, ми ж не один кілометр заминки їдемо. Повірте, що не всі спортсмени люблять, коли їх цілують, обнімають, оце от починають тіскати, особливо коли спортсмен в соплях, і там знову ж таки хтось може бути хворий, в нас свій імунітет, ми сторонимося, ну я ж ви мене обнімаєте, ну я ж не зроблю отак от. І так подалі, а ну інколи треба стримувати. Приїхали в автобусі, в поїзді, прихватили якийсь вірус. Ви ще здорово, бо ви, ну, не те, що з відпочинку, або ще не встигла захворіти, або ще не відчула, і, в принципі, імунітет досить сильний, він може цей вірус навіть не зафіксувати. Ми після гонки, імунітет ослаблений під ноль, ви нас цілуєте, на мене дихаєте, я на слідуючий день хворий, і все, я на гонку не виходжу. А нарадувались, наобнімалися. Іде сезон, в нас імунітет під ноль, тому що всі ресурси організму йдуть на фізичну, ну, на рівень фізпідготовки. І так і, ну, йде, це офіційні дані, що чим вища форма, чим краща форма, тим нижчий імунітет. Чому ми навіть вплоть до того, що хтось зі своїм горнятком, з ложками ходимо, між собою не вітаємося, ми між собою не цілуємося, щоб, ну, от мінімізувати оці всі процеси. І приходять наші любі друзі, щира душа, відкрите серце. Ми розуміємо, ми дуже раді вас бачити, чесне слово, дуже-дуже раді. Приїжджайте завжди і всюди. Тільки от інколи хочеться сказати чук-чук. Ні, якщо чесно, ну дійсно дуже приємно, коли вболівальники приїжджають. І от у нас вже Чехія і, в принципі, Хохвільцин. Таке враження, що це от етапи в Україні. Тому що українських прапорів вже, по-моєму, більше, ніж німецьких. Ну, їх людей більше, але наших прапорів все рівно більше, і наші кричать голосніше. І при чому байдуже, виграємо, програємо, все рівно кричать. Звісно, ну так, ну, особливо це вже там середина сезону, ми так, наче вдома побували. Досвід і, в першу чергу, коли я поверталася в спорт, ну, от раніше це було більше як там хобі, якісь, ну, зовсім по-іншому на спорт дивилися. А коли я вже свідомо поверталася з міністерства в спорт, я тоді розуміла, що це зовсім інше, і я чітко знала, чого я туди йду, для чого, і це була зовсім інша Лена, яка була до міністерства і після міністерства. І зовсім з іншим азартом, і по-іншому я почала цей спорт сприймати. І чому я говорю, що, в принципі, напевно, кожному спортсмену варто хоча б там, ну, може там не повністю сезон пропускати, хоча б там 3-5 місяців, щоб спортсмени відпускали. Тому що до того в нас якась така оця теж совєтська школа була, що максимум один день відпочинка, не більше двох, бо вже все, мишці атрофуються. Якщо ти тиждень відпочинешся, все, ти вже в житті в біатлон не вернешся. А місяць, то це взагалі капець, катастрофа. А вийшло так, що от із року в рік приходить квітень місяць, замість того, щоб відпочити після Кубків світу, ми на тренування, каже, в мене інститут, який там інститут, треба тренуватися. І дійшло до того, що після олімпійського золота я про біатлон не хотіла чути протягом півроку. Я настільки перегоріла, байдуже, що ми виграли. Окей, радість для всієї країни, але я не хотіла ні чути, я повністю, я кажу, я ненавиджу цей спорт, я не хочу, я ні чути, не знати абсолютно. Я приїжджаю додому і кажу, біатлон табу, все, тема не піднімається. І через що, от, тож, ну, я пішла, а потім мені вже запропонували міністерство там. Але я йшла не на паузу, я повністю йшла. І я нікому про це нічого не сказала, я просто розвернулася і пішла. І тільки от через півроку мене попустило, я вже так, ну, більш-менш адекватно. І потім сижу на роботі і думаю, щось я, напевно, неправильно зробила. Я дзвоню Бринзаку і вибачаюсь, кажу, Михайлович, ну, напевно, я не права, бо я от розвернулася, пішла, я не сказала ні про паузу, ні про те, що я зав'язую, ну, ні про що, я просто от не стало мене. Він каже, я чуть ли не з газет читаю, що ти стала за міністра. Ну, це факт. І ми з ним тоді нормально поспілкувалися, і він такий, ну нічого, ну, ми вже давно тебе простили, ти головне вертайся. Ти сказав, я не думала про те, щоб вертатися. Потім вже там в грудні місяці ми, ні, в січні,
десь в січні, в листопаді, в лютому пробігли кубок місі там. Ну, фактично без розминки, без нічого, там пару кілометрів ми там якусь естафету спочатку пробігли, потім особисту гонку. Я нахекалася того холодного повітря. Мені так тяжко, мені так погано, ой, як добре, що я закінчила все. То як добре, що я закінчила з тим біатлоном. Проходить ще місяць, а ми ж завжди, ну, в березні закінчуємо сезон. Ну і починаються ці думки продовжувати, закінчувати. Плюс, я кажу, якісь біоритми, напевно, в організмі вже з роками вони відформатувалися. Березень місяць приходить, і в мене там назойлива думка. А ти впевнена, що ти хочеш забути про біатлон? А ти точно закінчила? А ти точно рішила? І оце два тижні, і все. І я розумію, що ні. Я приходжу до міністра, кажу, ви знаєте? Каже, де я вже поня? Каже, ти так і не стала, ну, чиновником, давай, ми за тебе боліваємо. І от, тобто, я повністю свідомо поверталася. І потім дзвоню до Брензака, кажу, так і так, я тут вертаюся. Каже, ну, ми тебе чекали, давай, все, на збор. Ну, тобто, там питання навіть не обговорювалось. Ну, він, в принципі, тоді так і журналістам зразу же і сказав, от капітан вернувся. Тобто навіть не йшла мова у всіх, що я там закінчила. Хоча я тоді от настільки перегоріла після Олімпіади, от настільки цей весь стрес був. І навіть неважливо те, що попередній рік, що в мене там і золото чемпіонату світу, і топ-10 загального заліку, тут золото Олімпіади, ну, тобто пік кар'єри. Байдуже, я була під ноль пуста. І, по суті, за рахунок того, що от мені фізично тренера не дали відпочинку. І після того, а якраз вийшло, що коли той рік, коли повернулася, прийшов Уриш, у нього зовсім інша методика була. Рік працюємо, квітень місяць, все, я вас не чути, не бачити, не хочу, робіть, що хочете. Батьки, сім'ї, діти, там, відпочинок, гуляйтеся. Місяць! Воля! Ну, реально, таке враження, що мене з тюрми випустили. Я можу просто піти до друзів, я можу випити вина, там, я не знаю, просто відпочити. Просто відпочити, нікому не звітувати, де я є, і не бігати ці кроси кожен божий день, і щось, якісь тренування. Так, так. І все, а ну, потім там вже другі проблеми зі здоров'ям почалися, то мене вже вийшло не по місяці, а там по два, по три місяці весною, тому що я не могла закінчувати сезон. А цей рік знову, тільки квітень місяць, де той квітень? Ми його і не замітили. О, він великий спортсмен, він має бути класним тренером. Це не факт. Скоріше навпаки, якщо спортсмен не реалізований, він намагається вкластися в спортсмена, щоб реалізувати себе через спортсмена. Ну, так само, як батьки себе намагаються реалізувати через дітей. Те ж саме міністерство. Окей, він може бути класним спортсменом, всього досягти, а як менеджер або як юрист? Так, з другої сторони, він може бути класним менеджером, юристом і так далі, а я приходжу і вбиваю в голову, що спортсмени – це не математика. У нас 2 плюс 2 – це може бути 5. Баскетболісти можуть попасти в наступне коло відбіркових змагань, їм треба додаткові кошти, продовжити там присутність там. Тут хтось може захворіти, замість нього повинна бути заміна. Відповідно, мінімум там 2-3 людини на запасі мають також тренуватися. Це також додаткові кошти. І ти їм просто доказуєш, що не може бути такого. Ви запланували 10 чоловік, дайте нам наказ за 2 місяці наперед. Як? Ми не знаємо, а снігу не випаде там. Чого нам туди їхати, якщо в нас снігу там немає? Якщо 150 кілометрів в сторону, там є сніг? Ні, ми туди не можемо їхати, бо в нас заплановано тут. Бігайте імітацію. І це от кожен раз, ну, зі сторони спортсмена намагаєшся їм доказати. Тому я кажу, мають бути і такі, ну, принаймні в нашій діяльності. Тому що там юристи, там чи ці всякі, ну, всі інші міністерства, там, ну, ти володієш інформацією і ти, ну, нею можеш керувати. А спортсмен, ну, тут настільки багато факторів, що от хтось зсередини може більше видати ту інформацію, ніж ти просто, окей, ти прочитав книжку, ти закінчив інститут та ще щось, але ти все рівно це знаєш теорію. А теорія, практика, фізичне виховання – це різні речі абсолютно. Знову ж таки, все індивідуально. Якщо я 20-15 років провела в збірній загальним тренером, десь получалось, десь не получалось, і от як минулого року в мене, ну, була можливість йти до санітри, я розуміла, що там чисто індивідуальної роботи зі мною не буде. Мені все рівно доведеться десь ламати себе і працювати з командою. Виживу, не виживу, ну, зможу, не зможу. Різниця по віку там 15 років – це вже занадто. Варіювати тренеру – тут дівчина 34, тут дівчина 20, тут хлопець такий, тут сякий. Все рівно плюс-мінус, сумарно, ну, однакова робота має бути, щоб якось
там семиденний цикл, мені це забагато. Я просто розуміла, що я просто от в даній ситуації я там не виживу. Ну, якби я з ними працювала, я б вже влітку, напевно, би закінчила кар'єру точно. Тож я би не витримала їх нагрузки. Я бачила, як вони працюють. Значить, особистий тренер все ж таки важливий. Так, але хтось якраз з особистим тренером до якогось рівня доходить, потім варто все ж таки переходити на іншу щебельку. Як от у нас з моїми тренерами був досвід, от і Олег Євгенович, і Починок Ігор Мирославович. Якось вони мені на тренування щось питають, і хто-то, вони на мене дивляться, кажуть, Лєн, ти знаєш, напевно, вже наступив той момент, коли ти нам можеш більше розказати, ніж ми тобі. Ну, але це наскільки розумні люди, що вони можуть це усвідомити і сказати. Тому що я вже приходжу з новою інформацією, техніка змінилась в світі, якісь нові концепції. А все рівно вони, будучи там в області, виїжджають по Україні, але в них немає цього контакту зі світом. Так, обмежений приток інформації. Це, знову ж таки, не в образу нікому. Потрібен ріст. Якщо я з одним тренером сижу, я не виросту. Ми обоє маємо розвиватися. Який зі сторони? Чому в Норвежці міняються тренери? Чому французи міняються? Чому вони між собою ці всі? Той Петрик чи Патрик, він же там працював, там. Сервіс в мене гуляють по світу, тренери. Все. Тому що навіть одну і ту саму інформацію два тренери пояснять по-різному. Я завжди сміюся, розказую цю історію, знову ж таки, з Наталією Бурдигою. Тренуємося, вже доходить якийсь момент. Каже, Лєна, я вже не можу, каже, мені 2 роки, поверни зад. Каже, куди поверни зад? Я ж їду, я ж і так його поверну. Куди мені його поверни зад? Каже, і поверни зад. Каже, я 2 роки, я вже сплю ночі, поверни зад. Чую фразу. Що та фраза означає, як її до себе застосувати? Застосувати, вона не усвідомлює. Вона мене запитала, я їй сказала, що це таке і як це зробити. Вона, так це ж совсем все так просто. Кажу, так. Каже, а чого ти мені раніше не сказала? Каже, а чого ти не спитала? То ж тренер тобі підказує. І тому якось немає, знову ж таки, як ми говорили про тих росіян, що немає якоїсь чіткої схеми, що краще так чи так. Хтось взагалі індивідуаліст, спортсмен індивідуаліст, якому абсолютно складно знаходитися в колективі, під когось підлаштовуватися. Він хоче сам собою працювати, окремо бігати, окремо стріляти, він хоче увагу, хоче, щоб якийсь егоїзм преч. Комусь, навпаки, треба напарника, щоб його постійно підганяв, і щоб той за кимось тянувся, особливо хто там молодь, там їм добре, коли хтось зі старших, щоб вони за ним тянулися, вони дивляться, ага, ти ще терпиш, я ще, значить, теж можу терпіти. А ти ще терпиш? Я ж теж зможу. Або як в пацанів трошки по-іншому працює, в них оця боротьба, хто сильніше. Вони там завжди міряються. В дівчат ні, в дівчата ми трошки інші, ми від природи зовсім інші. Все залежить, по суті, від зрілищності і видовищності, і скільки людей переглядає той чи інший сезон. І від цього, у нас і так за той час, що я знаходжуся в великому спорті, вже, напевно, що двічі піднімали призові. Коли я тільки зайшла в біатлон, якщо я не помиляюсь, тоді лише топ-10 отримували преміальні, потім топ-15, тепер вже топ-20. І якщо раніше 10-те місце отримувало біля, по-моєму, 500 євро, то зараз вже 20-те місце отримує 500 євро. Так, тобто все рівно вони потрошки вже додали. Вже зараз цікавіше, ніж те, як я починала.